На сьогоднішній день ми надали європейському інвестиційному, це не Європейський інвестиційний банк, вони цю програму трошки пригальмували. Ми працюємо з Європейським банком реконструкції і розвитку по цій програмі. Ми надали їм всю необхідну документацію, яку вони запитували, що стосується фінансового стану комунального підприємства, тролейбусного управління, що стосується наших показників бюджету, що стосується технічних можливостей. Наступний крок, якби за ними, зараз кредитна рада буде розглядати ці пропозиції. В принципі, динаміка позитивна. Ми думаємо, що навіть в цьому році зможемо провести тендер і почати закупівлю нових тролейбусів. Тобто це стадія переговорів про що і звірення стану? Ну, це вже не стадія, це вже стадія підготовки для отримання кредиту. Тобто перемови не завершилися. От у нас був керівник Європейського банку реконструкції розвитку в Україні, ми з ним спілкувалися. Тобто це вже проєкт, який в русі. Якщо говорити про динаміку, да, того, що відбувається в таких проєктах, то мінімум це 2-3 роки йде шлях від, скажімо так, прояву інтересу до того, щоб почати реалізовувати будь-який процес. Проєкт. Це стосується великих фінансових таких структурних змін. Тобто ми трошечки ці процеси прискорюємо, тому що з одного боку, дуже довго не робилося нічого в цьому напрямку, і це погано. З іншого боку, у нас не було ніяких помилок. Тобто до нас ставляться прихильно, у нас є кошти в бюджеті закладені на співфінансування, у нас є резерви. Тобто ми не живемо, скажімо так, витрачаючи сьогодні все, що ми заробили. Тобто у нас є резерви для того, щоб ці проекти реалізовувати. І так само підписано прифінансову угоду. Зараз працюють консультанти, вже які найняті Європейським банком реконструкції і розвитку, які вже готують, власне кажучи, конкретний проєкт. Тобто, що ми будемо робити, як робити, в яких об'ємах.